поки одні дівчата мріють про закордонну відпустку, щоб познайомитись ній з іноземцем, інші знаходять своє заморське щастя на сусідній вулиці. От тільки в яких саме місцях можна познайомитись із закордонними принцами? Американці, французи, італійці. Чоловіки багатьох країн світу захоплюються красою та добротою слов'янських жінок. І готові робити їх щасливими. Українські жінки вміють любити. Вони гарні матері та домогосподарки. Та щоб зустріти такого, їхати за кордон чи цілодобово сидіти на сайтах знайомств – зовсім не обов'язково. Чи можна зустріти в Україні впливового та неодруженого іноземця? Усі секрети зваблення заморських принців уже за мить. 12,5 мільйонів іноземців з понад сотні країн світу торік відвідали Україну. У робочих справах найчастіше сюди їдуть турки, грузини, білоруси, серби та литовці. Найлегше іноземних підприємців зустріти у містах-мільйонниках, розповідає бізнесмен IT-галузі Василь Сливка. Львов, Харків, Дніпропетровськ і, як би це не було странно, Вінниця. Перше, що об'єднує всіх закордонних гостей – центр міста. Там іноземні бізнесмени селяться у квартирах чи в готелях на час відрядження. У центральних бізнес-центрах зустрічаються з партнерами по роботі. Поруч і бізнес-ланчі планують з 13 до 16 години. Тож, якщо ви хочете не лише пообідати, а й особисте життя влаштувати, перенесіть свою обідню перерву до кафе, яке розташоване поруч із якимось офісним центром. До речі, як розповіли нам турецькі бізнесмени, спрацює такий прийом і за кордоном. Дівчат з Росії та України, які приїжджають у Туреччину на відпочинок, можна часто побачити на дискотеках та в нічних клубах. Але в таких місцях ви не зустрінете успішного бізнесмена. Вони не ходять по таких місцях, хіба що заради розваги. А якщо ви обідаєте поруч із офісними центрами у маленькому місті, маєте більше шанси познайомитись. Особливо, якщо знаєте англійську, бо ж гарного співрозмовника у провінції знайти складно, тож, як правило, іноземці, які приїжджають у справах у глибинку, дуже раді будь-якому знайомству. Будет показательная история моей знакомой. К ней подошел презентабельный молодой человек и попросил помочь разобраться с дорогой. Вот. Потом он пригласил девушку на кофе. А після робочого дня іноземець, скоріш за все, піде, увага, не до нічного клубу, як думають більшість дівчат, а до... Спортзалі 100%. Ну, теж, це якісь спортзали, які знаходяться дуже близько до центру. Однак, окрім усіх цих новомодних бізнес-центрів та спортивних клубів, є ще одне місце, де завжди можна зустріти іноземця. Однак про нього чомусь усі забувають. Зустріти свою долю перспективного та успішного підприємця можна на базарі. Так, ви правильно почули. На звичайному базарі. В Україні на ринках свою продукцію продають багато іноземців. І найчастіше це не звичайні торгаші, а справжні бізнесмени. Хутром та шкірою найчастіше торгують турки, греки чи азербайджанці. Якщо ж вам більше до душі вихідці із СНД, приміром, білоруси чи узбеки, йдіть у ряди, де торгують текстилем. Та сама історія з торговими виставками, які нерідко проводять по всій Україні. Нужно понимать, что если это выставка итальянской мебели, то очень много представителей компаний итальянских, интересных мужчин, итальянцев, может там присутствовать. Если это выставка французского вина, куда приглашены партнеры из Франции представить свое вино, то вполне возможно, там будет много мужчин. Та навіть якщо по всіх цих місцях ходити часу у вас немає, не засмучуйтесь, а просто приведіть до ладу свою сторінку у соціальних мережах. Адже, приміром, у Туреччині через соцмережі українських жінок для серйозних стосунків собі шукають чимало успішних та заможних чоловіків. Багато моїх впливових друзів шукають собі майбутню дружину через соцмережі. Там за фото одразу розумієш, чим дівчина займається у свій вільний час. Чи має вона шкідливі звички, який в неї спосіб життя? Крім того, за листуванням легше зрозуміти, заради чого вона з тобою спілкується, що їй від тебе потрібно. Олександра Завідович, Сергій Кондратів, Олександр Решетніков. Ранок з Україною.